Благодійний фонд Бориса Колеснікова в Державному університеті інфраструктури та технології дав старт освітньому проєкту «Залізничник-2018». Його переможці – кращі студенти транспортних спеціальностей – поїдуть у Німеччину. Мета проєкту – повернути інтерес молоді до інженерних спеціальностей, дати їй стимул до розвитку професії, виховати технічно грамотних молодих фахівців в Україні. Вітаючи майбутніх конкурсантів з початком всеукраїнського конкурсу, президент благодійного фонду Борис Колесніков підкреслив, що саме вони найближчим часом проведуть необхідні реформи транспортної галузі, знайдуть інвестиції для розвитку інфраструктури України. Мені кажется, создають дополнительний стимул для того, щоб краще освоїти спеціальність і посмотрети на сьогоднішні мирові достиження железнодорожного транспорту. Пускай не завтра наша страна зможе це все применити, але всі студенти, за ними будущее, должны знати, що відбувається в мірі железнодорожного транспорту. До конкурсу приєднаються ведучі транспортні та залізничні вузи України. Проєкт, до участі у якому запрошуються студенти очної форми навчання, пройде у два етапи. Конкурсанти пройдуть комплексне тестування з технічних дисциплін, теорії та історії галузі, а також захистять презентації. Реєстрація в конкурсі відкрита на сайті фонду до 26 березня включно. До складу журі увійшли експерти галузі. У вересні 30 переможців конкурсу відвідують найбільшу у світі залізничну виставку транспортної техніки і систем «Іннотранс-2018» у Берліні. Там вони побачать модернізовані рухомі склади і новинки, виробники яких вже готуються здивувати світову громадськість. Мої знайомі студенти мого ж також самого факультету, вони їздили в 2015 році саме от по фонду Бориса Колесника. Вони були також дуже вражені і радили мені. І в цьому році, саме от на даний момент, я вже подав заявку в фонд, зареєструвався, ознайомився із основними правилами. І я зацікавлений в поїздці. Нагадаємо, благодійний фонд Бориса Колеснікова реалізує проєкт «Залізничник втретє». У 2014 і 2016 роках 50 переможців конкурсу відвідали виставку «Іннотранс», де побачили останні досягнення світової транспортної галузі та ознайомилися з послугами найбільших гравців ринку.